Парфумки на дощик. Привіт, мої любі підписники та просто гості каналу. Цього 100-500 років не пройшло, а Мартішечка вирішила доторкнутися до такої теми, як парфуми на дощ. І це Катерина з каналу Неролі Пачулі. Було таке питання про парфуми на дощ, і я подумала, що я не можу зробити собі якийсь фрейм і зробити собі якісь такі ліміти для того, щоб викреслити тільки один парфум. І в мене є там 6 чи 7 їх там буде, ви тут будете все бачити. Тому ми почнемо без великих оцих прелюдій одразу до самого найкращого. Будемо з вами обливатися, поливатися і бігати навколо дощу, тому включайте свої точечки G, мої дівчаточки та хлоп'яточки. Також не відставайте. А ви на каналі Ноти Плоті, і я Мартіша. Дякую, що ви зі мною. Погнали! Перший парфум, про котрий я хочу поговорити, це така знахідка, доволі бюджетна для мене була. І мені дуже-дуже сподобалась ця історія. Це не новий парфум, він доволі такий теплий. І тут просто надзвичайно величезна палітра ароматів. І це парфум, який називається Red від Georgia Beverly Hills. Отака штука по своїй формі він схожий мені на Revlon від Chiara, або Chiara від Revlon. Дуже класний парфум, мені він подобається, він дуже стійкий, він доволі шлейфовий. Тут надзвичайно величезна палітра, ви її побачите тут. І це для мене, ви знаєте, він по-різному розкривається, на всіх не буде дуже сильно, але я не дуже люблю вишню, але тут я відчуваю черешню, вона, здається, заявлена. Тут є різні всякі фруктики. Це для мене про альдегіди, це для мене про іланг-іланг, це для мене про ягідну таку фруктовість, але більше про ягідність. Він дуже теплий, тут і амбра, і пачулі, і вітівер, ну, коротше, і бензоїн, і ладан, все, що хочете. Тут навіть є, мені подобається, що тут є гвоздика, саме квітка гвоздики, і дуже багато різних квіток, і він так доволі тепло розкривається на дощу, під дощем. От коли ви хочеться вам, коли дощ холодний, коли це така осінь або дуже холодне літо, і оцей парфум, він як теплий бабусін, якась тепла бабусіна шаль, ну якась водонепроникна. Блін, ну а вже ж сирена, повинна оце вона лабатися сирена. Я сподіваюся, вам її не чутно. Я дуже сподіваюся, що вам взагалі її не буде чутно. Офігенський парфум, дуже рекомендую, ознайомтесь з ним. Не пам'ятаю, скільки я за це заплатила, але це не важливо, ви можете його подивитися. Отака флаконюка, вона в мене новесенька, але я її вже трошки надпила. Така історія. Підпишись на канал, до речі, не забудь поставити закусінчик цьому відосу. І ми пригаємо до наступного, зараз буде все так галопом по Європах. Другий парфум, наступний, я про нього говорила в відео, десь тут по посиланню ви можете подивитися, і це від Xirena парфум Nosferatu. Вампірський такий парфум, дуже він мені подобається, це один з моїх найулюбленіших парфумів, я б сказала в топ-3 під дощ. Це зелень, це про перець, це стартує і іде до серця також дикі такі квіти, котрі ростуть в Україні на галявинах. Це про квітки далія, я не пам'ятаю, вона така із хризантем. Відчувається ця вся історія. Мені тут ще відчуваються такі залізні ноти, трошки кров'яні. Це про сандал в базі, до речі. І тут дуже сильно, дуже сильно є оця трава. Ой, знаєте, вона така трава з дикими квітами. І оце за рахунок того, що є тут оці ноти якісь крові, їх нема, але я їх відчуваю, може це
Може, це слива в поєднанні з квітами дає такий цікавий присмак. Мені дуже подобається саме в теплий літній дощ одягати цей парфум або просто на літо. Він взагалі не про солодкість, він не важкий, але він доволі специфічний. Рекомендую вам ознайомитися з ним. Отака ось бадюшечка, скільки тут, в мене його 50 мл. Підпишись на канал, буду казати вам кожен раз про це. Добре, наступний парфум, і це новиночка. Не було в мене можливості співставити цей парфум з його попередниками і з оригіналом. І це Камера Дукхан від Латафи. Оце новісеньке. І це нов'йо мені дуже подобається. Стійкий до неможливості. Ну, як вся камера, я це вже зрозуміла. Я дивилася, я знаю, Аня дуже любить. Боже, ну він класний. Ви знаєте, він дуже цікавий в тому, мені подобається, що тут є червоний перець, і це такий малесенький і дуже-дуже ядрений перець, як чилі, але він не чилі, там він має якусь іншу назву. Він, це тут і про лабдану, і тут і пачулі, і тонкабін, він дуже солодкий, він і про табак, і про праліне, і тут ладан, і мені дуже подобається, що тут є такий, він для мене як солодкий, на меду чогось, дуже солодкий бренді. Він алкоголить, але не дуже сильно він мені алкоголить. Мені дуже подобається, що тут є старт оцих гострих прянощів. Тут взагалі є багато прянощів, вони так заявлені, але мені відчувається тут одна з моїх найулюбленіших нот в парфумерії, котру я люблю відчувати в різних всяких цікавих контрастиках. Мені подобається цей скажений червоний перець. Класнючий, прикласнючий. І в поєднанні з табаком. І оце якийсь тут є... Ну, тут заявлено праліне, але мені тут як наче жжений сахар. Десь він мені перегукується за неулюбленішим парфумом. Бакара Руж, здається, чи щось таке, що пахне оце комусь бінтами, а комусь жженим сахаром. Оце мені пахне, до речі, тут не про бінти, а тут про жжений такий палаючий такий цукор, котрий я відчуваю. Дуже класно мені подобається, як він розкривається на дощу, під дощем, на вечір просто клас, офігенський, але на любителя, бо я можу сказати, він більше до гурманіки, ніж до чогось алкогольного, скажімо так. Він справді дуже гурманський. І він не про землю. Не дивлячись на те, що тут є пачулі, але вони не землисті, як на мене. Цікаво буде знати ваш досвід з цього парфуму. Але знову хочу повторитися, що цей парфум я тестувала і носила тільки ось влітку, бо він тільки з'явився, і я його купила. Але він в мене є тільки один, нема ніяких інших. Буде цікаво знати думку тих, хто мав змогу поєднати його і подивитися, як він танцює, чи він пропадає, чи він відрізняється від його попередників. Четвертий парфум, знову новинка, знову я про нього говорила десь у цьому відео. Ви подивитесь, подумаєте, надумаєте і хапайте всі себе за всі ваші гарячі точки, хлопці, дівчата, бо це про секс десь в дереві, десь в дуплі, коротше. Це про яскравий, деревинний. Це, як знаєте, якісь мавки злигаються з кентаврами. Оце мені про це під дощем, в якоїсь грязюці, в якоїсь багнюці. І це, а вже ж Орто Парісі, Рісвеліум. В мене отаке зелено-голубе, блакитне око. Ніфіга вам, звісно ж, його не видно, але я дуже сподіваюся. От таке в мене око. Дуже класний парфум, стійкий, як всі від Алессандро Гуальтьєрі. Нав'йо навіще. Офігенська, обожнюю їх просто. Це надзвичайний старт від, звичайний вже старт, але просто що із-за того, що Алессандро, він таке щось міксує. Тут є така плотська якась анімалістика, тут є якийсь такий животрепещущий якийсь мускус. Ви знаєте, якби, мабуть, змія могла б пахнути, вона б мені пахла по цим.
Це про свіжу зелень, затоптану траву, якісь такі анімалістичні, дуже хижацькі ноти. Все це заправлено цитрусом і віддає, здається, тут смородина і якийсь чи ананас, чи щось таке. Відчувається гіркота. Ананас, ну я не знаю, чи тут він справді є той ананас, бо хто його знає, Лісандро не каже, що тут є. Мені здається, що навіть якщо його нема, воно дуже близько до того, бо і чорна смородина, і ананас, вони плюс-мінус десь схожі, можна сказати, мені по звучанню, бо вони і солодкі, і терпкі, і гіркі одночасно. Отак от. Максимально цікавий парфум, схожий мені, як я вже казала в попередніх відео, про Ріствеліум. Це для мене такий мікс від Бергамаска, Веріде і щось ще. Я забула що, але це не важливо, бо якщо ви любите експериментувати, і він дуже класно, до речі, розкривається під дощем. І, до речі, по барабану під таким дощем. Я його не носила в холод, бо він також тільки вийшов, але я його вже по весні поносила і по зимі. І влітку також одягала на себе, мені дуже сподобалось. Що мої люди? Мої люди, мої мортішечка. Мої любі люди, мої солодкі, мої вкусненькі, мої сквіртуючі дівчата і знаючи толк в жіночому тілі чоловіки, я дуже сподіваюся. Якщо ні, то вчіться. Ніяк взагалі не можу обійти цей парфум і наступний. А це вже ж Кашерель, і це Еден, і це нема про що тут балакати. Ви всі знаєте, цей надзвичайний парфум з цим стартом, котрий я не дуже сильно відчуваю. Ці фрукти тут якісь заявлені, лимони, апельсини. Дуже сильно я цього не відчуваю, але мені тут безкінечно подобається мімоза. Мені тут безкінечно подобається поєднання цієї рози з цією мімозою, як я вже сказала, якась лілія тут є. Цей пачулі з цедром. Ну, коротше, для мене цей парфум – це про річку. І на своєму англомовному каналі я його знову розказувала про нього в розрізі з українським митцем, здається, якимось. Я вже не пам'ятаю яким, бо на своєму англомовному каналі, який називається In Fragrance Delicto, я вводжу людей англомовних в українську культуру, розповідаючи їм про парфуми через призму тих чи інших митців і в своїй основі українських. Я його порівнювала з кимось з українських митців, як я вже сказала, а вже ж Мартіша, що повторюватися. Цей парфум мені от про річковість, це парфум мені, от якби вода річкова в день Івана, в ніч на Івана Купала могла звучати в ароматі, вона б звучала для мене отак. Наступний парфум, котрий я хочу презентувати вам на зараз, і це також Кашерель, і це Лулу від Кашерель. Це, ой, дуже вони мені схожі, до речі. Просто, до речі, Лулу, я можу сказати, що він мене не душить, бо Еденчик мене піддушує, коли це дуже-дуже сильно жарко, а Лулу для мене це все вище сказане. Єдине, що я можу сказати, що це для мене не так, це не річка, це більше озеро, котре закрите з усіх сторін якимось навіть не лісом, а якимись джунглями. І все це під дуже сильним проливним, ну коротше, під дощем оцим. Це коли природа сквіртує максимально. Кожній з вас, мої любі жінки, дівчата, бабусята, всі, коротше, всі особи женської статі, жіночої статі, я вам всім бажаю розмічності. Боже, в мене якісь, знаєте, це сьогодні повнолуння, і мене оце шарашить. Ну і плюс ко всьому овуляцію ніхто не відміняв. Цей парфум офігенсько класний, шлейфить, стоїть, сидить, все робить на вас, і мені він дуже-дуже
подобається. Він виразний, він яскравий, він гучний і він дуже recognizable. Він дуже помітний, він, мені треба перевести це слово, впізнаваний. До речі, тут я відчуваю сливу на старті і сливу відчуваю весь час. Тут також є мимоза, вони дуже схожі мені, ці палітри. І тут зазначена тіара, квітка, що дуже схожа до френджіпані, бо френджіпані це з сімейства, з одного сімейства вони. І тут також дуже гарний цей геліотроп, тут є також ірис. Я не дуже люблю лілію, бо вона мені інколи дуже сильно задушлива, але в цьому парфумі мені подобається лілія, він в базу також впадає в таку солодкість. Я б назвала його більш таким привабливим, більш таким спокусливим для ночі. Тому, наприклад, Еден я можу одягти в день, а цей я буду одягати вже ввечері. Мої любі, останній парфум, і це моя новинка, яку я придбала не так давно. Це в мене Булгарі Magnifique Patchouli. Отака цукерка. Це 40 мл. Булгарі це? Ну так, це Булгарі. Урвала з офігенською просто знижкою. Це моносцент, це пачулі. Це просто пачулі. Мені обожнюю пачулі, я дуже люблю. І особливо я люблю додавати ці моносценти, нашаровувати його на інші парфуми. Мені це одягну, бо це треба прям відчувати. Боже. Коротше, це зелені пачулі, це не землисті пачулі. Я не відчуваю тут ніякої землі. Для мене дуже гіркі, дуже зелені, навіть є тут щось таке анісове, я б сказала. На мені воно так. І вони під дощем, вони дуже освіжають. Ви знаєте, вони так цікаво розкриваються. Тут є якась така дичина перетертої трави. Мені надзвичайно подобаються ці пачулі. Дуже. Я не можу сказати, що на зараз у мене з собою є багато пачульних ароматів. Саме я кажу про моносцент. У мене є два поєднані пачулі також від Reminiscence. Обожнюю Reminiscence. У мене є декілька і в Україні також. І тут є пачулі від Reminiscence в різних поєднаннях. В них є там з розою пачулі. Ну, коротше, це інше взагалі. Це не таке, як у Reminiscence пачулі. Як я вже сказала, боже, чого я повторююсь 500 разів на... Це такий секс взагалі. Я не знаю, якого вони року, якогось, може, 20-го. Дуже класні пачулі, зелені. Тут, здається, заявлена якась трава чи лист папороті, щось таке. І знаєте, до речі, що я вам можу сказати, моє спостереження? Моє спостереження замкнене в таких рамках. Я зрозуміла, що індонезійський пачулі, котрий заявлений саме в ці парфумки, він зазвичай більш зелений, він більш лісовий, він більш такий скрежучий. Не знаю, як вам ще сказати, він як наче трошки морозний. Я не знаю, як це пояснити. Але він такий більш колючий, якщо можна так казати про пачулі, ну я скажу. Тому це так, це про дерево, це про оці всі деревні пачульські ноти, але це зелені пачулі, і це також мені оця пожмакана травіща. Дуже люблю їх нашаровувати. Тільки почала використовувати, а вже не використовувала. І вони надзвичайно сидять на зараз, влітку, на спеку і під дощ.
Це просто маніфік. Я обожнюю ці парфуми, дуже вам рекомендую. Булгарі, от така конфетка. Там є і Неролі Моносцент, і Міра. Хочу Міру спробувати. Моносцент, і щось ще, і щось ще. Коротше, я позабувала. Дуже люблю ще іланг-іланг. Я не думаю, що там є іланг-іланг. Дуже хотілося б. Але це просто клас. Сьогодні галопом по Європах я ще навіть не монтувала це відео. Вау, Мартіша, невже ти навчилась робити? Але це відповідь тільки на одне питання, котре було. Отаких от 7 ароматів сьогодні в мене було. Якщо можна сказати і вибрати окремі, мені важко вибрати, але 100% оцей Булгарі, кому взагалі не важливо. Любі мої, дякую вам за те, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що звук був класний. Я сподіваюся, що вам було мене чутно, що вам було мене видно, що вам було мене відчутно також. Я надсилаю вам енергію свого лона. Заряджаю вас всіх на позитив. Якщо ви не посміхаєтесь до себе, то хоча б робіть це через силу. Це дуже важкі часи. Всі ми проходимо важкий період, але ми повинні бути разом. Підтримуйте своїх волонтерів, підтримуйте наші Збройні Сили України, а вже ж підтримуйте всіх, кого ви можете підтримувати. Якщо ви знаходитесь за кордоном, підтримуйте обов'язково діяльність вашого ком'юніті. Це дуже-дуже важливо нам всім, тим, хто знаходиться не в Україні, тримати цей тил, заробляти гроші, скидувати це все нашим хлопцям і дівчатам, хто боронять кордони нашої любимої, надзвичайної неньки України. Що тут можна сказати? Такої надзвичайно багатючої, такої родючої, такої гарної, такої мерехтивої, такої хтивої, такої сексуальної і дуже-дуже-дуже сильно доброї, але справедливої України. Бажаю вам всім гарного дня, ночі чи вечора, дивлячись, коли ви мене дивитесь. Я бажаю вам бути щасливими, я бажаю вам бути собою. І дякую за перегляд, ставте закусення догори і побачимось в наступному відео. Пишіть! Обіймаю вас. Це була Мартіша і мій канал Ноти Плоті. Бай-бай! Слава Україні!